Вітаю! В ефірі «Суботня тема» і традиційно ми запрошуємо до нас у вечірню студію гостей ранкового шоу, найяскравіших гостей. Сьогодні гостя моя – це письменниця Євгенія Пірох. Вітаю вас, пані Євгенія. Вітаю вас. Я хочу, щоб ми на початку нашої розмови пригадали, якою була ваша розмова у нашому ранковому шоу. Будь ласка, увага на екран. Євгенія Пірох. Народилася в Росії, виросла у Херсоні, жила і працювала у різних містах України, серед яких і Рівне. Має технічну освіту, працювала інженером, патентознавцем, викладачем фізики та малювання, організатором дозвілля учнівської молоді. Євгенія Пірох – письменниця, авторка і кураторка унікальних дитячих проєктів, спрямованих на популяризацію книги. Чотири її проєкти – «Срібна книга», «Казковий гопак», «Добродій» та «Дмитрикова бібліотека» – визнано національними рекордами України. Користується псевдонімами «Казкарка Джинні» та «Джинні Пі». Захоплюється малюванням, складає пісні для дітей, залучає школярів до співавторства і вже створила разом з ними понад 40 казок, укладених у 13 альманахів «Блискуче перо». Пані Євгенія презентувала у Рівному нову дитячу пригодницьку повість «Агент безпеки Ромчик» або «Експрес щастя». Прикметно, що усі події твору відбуваються у Рівному, а от себе письменниця називає «Агентом щастя». Власне, з цією книжкою я сама виступаю як агент щастя, тому що це цікаво заманити в мандри, зацікавити, але щоб це було реально, те, що от в житті створює таку безпеку. Щасливе життя – це те, що власне, безпека. Тому я і всі, хто разом зі мною грає в цю гру, теж такі агенти щастя. Вони нагадують, що щастя є тут і поруч, його треба бачити, і воно в кожній миті. Щастя є тут і поруч, а поруч зі мною письменниця Євгенія Пірох. Євгенія, ви є автором 4 національних рекордів. Я їх ініціюю, придумую, маю якусь ідею. Але ці рекорди створюють багато людей. Передусім дітей. Наприклад, «Срібна книга», один з перших рекордів моїх, її створювало 360 дітей, 60 дорослих. Такі цифри зафіксовані. Впродовж 10 зустрічей збиралися різні діти кожного разу, різні митці. Тобто до дітей приходив письменник, художник, музикант, співак або інший якийсь майстер. За один, якби так, урок, зустріч вигадували частину історії. Тут же при дітях її малювали і допомагали написати вже цей текст в величезну книгу. Вона великоформатна, такої не видаються, рукотворна книжка. От. І на наступне продовжувалося, так склалася історія. Це були такі неймовірні емоції для дітей. От тут я вважаю для себе рекорд, і це було вау кожного разу на кожній зустрічі. А інший рекорд, наприклад, місто Рівне точно до нього причетне, тому що це був казковий гопак, і ми танцювали його з дітьми, такий флешмоб танцювальний. Діти були від музею до Златої Плази, на тій от вулиці Короленка, до речі, в образі літературних персонажів. До речі, я теж брала в цьому гопаку участь. Ну, чудово, то ви знаєте тепер, як зсередини виглядають рекорди, але того разу рекорд полягав в тому, що в кількох містах одночасно діти танцювали саме от такий казковий гопак. Ще один рекорд був, це велика книга добра, вона називалась «Добродій». В 15-му році, коли дуже важкі були от події, в Україні і на фронті, зокрема. І тоді добро уявлялося як щось дуже велике, коли ти зробив щось неймовірне таке. От, оце добро. А інше в житті просто, що ми добрі самі по собі, що є таке добро в нас, і ми кожного дня щось робимо. Звичайні справи, які є добрими, як такими, не цього бракувало. І тому почали писати історії, малювати, і склалася така міжнародна книжка. Пані Євгенія, ми побачили, що ви безпосередньо пов'язані з нашим містом, з містом Рівне. Ваша книжечка «Агент безпеки Ромчик» або «Агент або експрес щастя» безпосередньо написана про події, які відбуваються у Рівному. І головний герой – це маленький рівнянин. Розкажіть, яким чином ви пов'язані з містом нашим? Власне, я тривалий час жила на Басівкуті. Дуже добре знаю цей райончик, люблю гуляти там, і з дітьми гуляла. І тому одна з книжок
Ромчук, от саме агент безпеки Ромчик, от надихнулася саме цими, цією місциною, цими цікавинками, які там є. І я відчувала сама себе от в тій подорожі. І дуже хотілося залучити інших дітей, читати, впізнавати своє, бо коли дитина не просто читає книжку, а ще й відчуває, що вона частинка от, тої пригоди, ну це дуже класно, це надихає на читання і на творчість. Пані Євгенія, у нашому коротенькому досьє ми сказали, що ви за освітою не журналіст і не літератор, не письменник. Ви, власне, маєте технічну освіту. Працювали інженером, працювали планувальником, працювали вчителем фізики. Як так доля повернулася, що ви стали дитячою письменницею? Ну, от всі, в мене навіть дві, можна сказати, технічні освіти, бо ще патентознавець. І оце вся база, вона нікуди не поділася. Вона стала гарною основою для письменництва. Власне, я не дуже люблю себе називати письменником, тому що письменників дійсно асоціюють, коли вони весь час пишуть, і результатом є книжки. В мене результатом є, скоріш, проекти. А тут якраз от системність, підготовка і бачення, з яких клаптиків, з яких кубиків, з яких пазликів скласти щось цікаве для багатьох і хто може бути учасниками. Оце от мені точно потрібно, і ця от база залишилася, і вона працює тут. Ви вчитель фізики. Так, ви були вчителем фізики, де ви скажімо, працювали? Я закінчувала Київський університет Шевченка, і це, скоріш, не вчитель, а науковець, дослідник, фізик. Але я маю досвід і викладацької роботи, і більше того, навіть тут, в книжці, я згадую рідкі кристали, які тепер всі знають, що вони давновічно діють в усіх наших гаджетах, приладах, на екранах, принаймні в деяких, ну, в багатьох з них. Але в свій час, коли я вчилася, то ми ще тільки досліджували, як використовувати ці рідкі кристали, які робити суміші, які їхні властивості, щоб відобразити хоча б одну червону крапочку. А тоді вже технології пішли далі. От, тобто впродовж одного такого життя, ну ще не дуже тривалого, технології так змінилися, що діти багато речей не знають і трошки призабули, і думають, що гаджети вирішують все, але насправді ми задаємо запитання, ми задаємо завдання, і ми маємо розуміти, що з відповіддю, який поможе гаджет зробити, робити далі. Тобто все одно ми вирішуємо. І треба оце теж тут в книжці, ну, про це є, і треба це от дітям донести. Пані Євгенія, ви кажете, що всі знання технічні, які ви набули впродовж життя, вони ніде не поділися, вони всі отут акумулювалися в доступній гарній формі. Дуже багато письменників б'ються над тим, аби написати так твір, щоб він був доступний, приємний, і щоб його могли читати діти. Сучасні діти, зауважте, які дуже багато всього знають, які мають масу інформації, їм краще натиснути кілька кнопочок на тому ж таки рідких кристалах, так, на пристрої з рідкими кристалами, аби побачити все, що їм цікаво. Відео навіть побачити. Як зацікавити сучасного маленького читача до саме процесу читання? До читання. Мені здається, що зацікавити будь-чим, і читанням, зокрема, можна через гру. Тобто показати, яку роль ти тут відіграєш, чому от це цікаво. По-друге, що це емоції. У мене деякі проєкти є, коли ми разом з дітьми пишемо казку, чи книжку, чи якийсь рекорд створюємо. І тут важливо те, що дитина відчуває книжку як емоційний інструмент. Коли вона зсередини її розуміє, що те, що дитина вигадала, стає книжкою, тоді він бачить, що я щось переживав, щось відбувалося в мені. І це лягло на сторінку. Значить, і в якійсь іншій книжці теж може бути щось цікаве для якоїсь людини, і це не просто якийсь от віддрукований твір, а це наповнення має якесь. І от я думаю, що ігрові елементи і от такі творчі, духовні елементи, вони якраз націлюють на поєднуватися, і це, мабуть, поєднується, так, так. І це те, що рухає, тому що і дорослому цікаво зазирнути в щось, що викликає якийсь подив, якусь цікавинку там внесено. В якісь інші мої книжці, наприклад, можна не тільки подорожувати і розшифрувати там детективну історію, а подивитися рецепт пряників, розмалювати, напекти. У мене в всіх книжках є завдання для дітей, бо ми з дітьми з'ясували, що книжка народжується не тільки, коли є письменник, художник, ілюстратор, так, є видавці, які зробили це, редактор, коректор. До речі, не всі діти знають, що такі редактори, коректор. Коректор, да. Бо олівчик, який замальовує білим якісь похибки, вони це знають, а з подивом деякі дізнаються, що це і професія. От, тобто це всі такі творчі зустрічі, це і пізнання. Ну і наприкінці цієї лінії, як книжка народжується і потрапляє в руки вже, то є і читач.
є і батьки, і школа, і бібліотека, і читач. Без читача книжка не буде живою. Ви сказали, що ви здебільшого берете участь разом з дітками у якихось великих проєктах. Дійсно, ми знову ж таки у нашому досьє вже сказали, що ви є автором 4 рекордів України. Рекорди специфічні, рекорди, яких ніколи ще не ставили. Що це за рекорди? От, зокрема, мені цікаво оця дивокнига або добродій. Що це таке? Розкажіть трішечки про це. Загал вона дійсно незвична з вигляду, тому що це така як велика скринька з двома такими от обкладинками цікавими. Це вручну виготовлена, і там розміщені, закріплені в певному порядку стосики малюнків на звичайних аркушах. Тобто це було доступно всім з альбому. Кожен, хто хотів, писав історію, писав або малював, якось розповідав доступним способом історію добра. Те добро, яке на той момент було в його житті, яке він створив, яке до нього створили. Добро має багато проявів. І от ці історії, які надходили з 50 міст і сіл України, які надійшли з 16 країн, це було 5 континентів, звідки присилали такі історії, вони от були зшиті в таку книгу. Зараз вона зберігається в музеї книги і друкарства України в Лаврі, її можна прийти подивитися, погортати, знайти і країну, і своє місто. Власне, і подивитися, чим живуть люди, яке добро є. І насправді, що ми можемо просто от млинці приготувати комусь на сніданок. Mm-hmm. Так само десь в іншій країні люди теж там щось цікавеньке готують на сніданок. І це, і то є те от добро, ну, безпосередньо таке, яке не вимушене, не заради якоїсь там величезної справи, там, яка набуде резонанс, а просто тому, що воно йде від душі. І цим ми бачимо в цьому проєкті, що воно діє, це добро, бо насправді дуже багато великих справ люди роблять. Але і те, що добро, воно для всіх людей однаково, де б ти не жив в селі, в тій іншій країні. Ну, от саме перший проєкт, який мене так зацікавив, який, мабуть, і був першим, це книжкові шпаківні. Так, чому саме книжкові шпаківні? Так виникла така ідея, чому шпаківня, чому така от аналогія? І як воно діє зараз? Воно ж діє за принципом прочитав, подаруй, прочитай, прочитав, поверни, подаруй, так, книжку. Ну, це якщо з життя самих книжок, які в тих шпаківнях відслідковувати, то так. А насправді спочатку треба зробити шпаківню. Це теж один із елементів цієї всієї української ініціативи «Додай читання», один із елементів привернути увагу дітей до читання, коли разом з батьками, з дорослими, чи з бібліотекою, чи з школою, вони створять такий будиночок для книжок і вже туди принесуть книжки, якими хочуть поділитися. Причому цей будиночок, книжкова шпаківня, а в Рівному їх є, і започаткувала я теж тут цей рух, який зараз вже охопив щонайменше 12 областей України, і створили 156 шпаківень. Це люди самі з власної ініціативи. Вони побачили, як, і цей досвід вже практикують в себе. То починала в Рівному, бо тут я легко знаходжу творчих людей. І бачу, мабуть, однодумців, які підхоплюють такі ідеї. Коли я тут тривалий час жила, то якось була певна команда, знайомство, то я звертаюся до тих. І, власне, як письменник, я багато знаю бібліотек, тому це широке поле і школа. Дуже приємно, що рівняни саме такі активні, але мене найбільше цікавить оця ініціатива ваша «Тату, почитай». Зазвичай звикли ми, що читають дітям книжки мами. Все-таки це якийсь начебто мамина, така мамин обов'язок. А тут залучили тата, ну все-таки це якась така дивина. Як вам вдалося залучати? Знаєте, в певний момент я готуючи до шпаківні книжечку, яку хотіла подарувати, я от в певний момент знайшла книжку, яку мені читав мій тато в дитинстві. Я пам'ятаю, як там десь хворіли, ще щось було так сумно, коли він читав. Ну, це, звісно, було Теодора з Васюківки. Тут можна було прочитати так, що там ми просто від позитиву і сміху ми там з братом одужували. І я згадала цей кайф, як сказали б теперішні там і діти, ми з вами, що дуже, ну, таке відчуття щастя, радості, такі емоції. І подумала, що дійсно тато, коли читає, він насправді є рятівником. Не просто тато, що сів почитати книжку, бо почитати можна хвилинку-дві, але це є такий момент, коли дитина сам на сам, і можна про щось з дитиною поговорити, дитина може про щось запитати. Тобто тато може убезпечити від чогось дитину. Я подумала, що насправді це дуже важливо, щоб читали не тільки мами, бабусі, там, бо жінок і в школі вистачає, які читають і про це розповідають. А от тато – дуже важливий такий от момент, щоб він долучився. І тому ми прийшли в пожежну частину, починалося це в Києві тоді, ну це не мало
значення, і звернулася до дійсно рятівників. Давайте рятувати дітей, їм читати. Мабуть, дійсно, коли читає тато, дитина відчуває зовсім іншу енергетику, і оці от біоритми, які йдуть від татового голосу, дійсно, як тато захисник, тато порадник, тато от таке плече надійне, а тут ще він і така от друг, який може почитати, це зовсім інакше. Відкривається інакше, і ти стаєш ближчим, да, і ті хвилинки потім згадуються і вирішують багато питань. Угу. Ну, а іще одна ініціатива – це Дмитрикова бібліотека, це незвичний такий ваша ініціатива і проєкт. Саме заради одного хлопчика, однієї дитини. Що це за дитина? Розкажіть коротко, так уже зовсім. Починалося ніби з одного хлопчика, тепер вся Україна причетна знов-таки, бо дуже багато людей надсилають книжки. Йдеться про Дмитра Рожевича. Живе він в маленькому селі Сергіївка. Це 15 кілометрів біля Краматорська. Це дитина-інвалід, має важку таку, це атрофія м'язових нервів. Тобто він лежача дитина. Ходити в школу йому вкрай важко. Час від часу він там буває, але вчителі приходять до нього, він гарно вчиться і любить читати. Це тут теж ключове було для мене. От. Але йому бракувало уваги дітей і взагалі спілкування з дітьми. І тому, от, придумуючи різні проєкти, коли мені розказали про цього хлопчика, я подумала, що добре було б, щоб йому діти з усієї України розказали в листах, надіслали книжку разом з тим, як вони живуть, що їх цікавить. І це було б, ну, приємно, бо це живий дотик. Не електронний лист, а звичайний. І це виявилося цікавим і для тих дітей, які пишуть. Бо там були всякі наліпки, наклейки, малюнки, і вони надсилали стільки книжок разом з тим, що зв'язалася така і дружба, і бібліотека. І я розуміла, що бібліотеці, певно, надати треба потрібно якоїсь структури. Ну, це, от бачите, структурно мене завжди десь виникає питання. І правильно це було, тому що зараз на загал вже 2000 книжок, або навіть більше. Частину, 1000 з чимось книжок, він передав в шкільну бібліотеку, але всі книжки не просто так віддані і передані, і там знаходяться. Кожна книжка, яка потрапляє до Дмитрика, промаркована екслібрисом, тобто такою спеціальною печаткою, яку волонтери на моє прохання зробили, подарували йому. І він не може це зробити сам. І розпакувати посилку, і розгорнути листа, він не може це зробити. Це мають допомагати діти. І от в тому сенс ще залучити і багато інших. І є спілкування, так. І вони читають, і мають поставити ці печатки. І от він тому подарував вже і в шкільну, і в сільську бібліотеку. І зараз ми намагаємося залучити ще цих дітей, щоб вони помогли сформувати посилочки для інтернатів області і для сіл, які поруч з Сергіївкою, щоб і там діти більше читали. І якісь такі от рух створювала. А саме читання і цей проєкт Дмитрика довів не тільки до рекорду, що він наймолодший директор бібліотеки, а й він побував за це літо минулого року, 17-го, двічі побував у Києві на книжкових проєктах, де вже інші люди, які мене навіть на той момент і не знали, але знали вже його історію, запросили, і він навіть літаком літав. Ну, як на мене, то енергетика отакої паперової книги, вона зовсім інша від енергетики електронної. Коли ти дивишся на екран, там, здається, холодні літери, а тут від такої книжки воно віє теплом. Я, як мама багатодітна, завжди думала, як же долучити своїх дітей до читання. І використовувала такий секретик. Я читала початок, інтригувала, що буде далі, а далі казала, почитаєш мені ти, або давай почитаємо завтра. Але настільки треба було заінтригувати, щоб дитина взяла і читала сама. І це діяло. Я знаю, що ось таку книжечку я принесла додому, і мій син подивився і сказав, мам, я її обов'язково прочитаю. Мене зацікавило те. Там дійсно дуже багато завдань, дійсно вона написана дуже доступною, легкою мовою, яку люблять діти. Вони не люблять якихось нагромаджень там стилістичних. А ця дуже просто і добре написана. Це не перша ваша книжечка, але тут сказано, що вона відкриває цілу низку, започатковує серію «Агент безпеки». Тобто можна сказати, що і далі будуть з'являтися в цій серії книг. Так, по-перше, я думаю, що мають бути пригоди Ромчика, і, можливо, рівненські діти ще й допоможуть, тому що можна досліджувати інші місцини в Рівному, і всі знають про нові ходи, розкопки, все, що відбувається, оця от історична ланка. То я вже пишу такі наступні пригоди по тих підземеллях, ну, але там
ще треба ще і консультації, і, ну, але цікаво, мені здається. А інший напрямок – це саме безпека, бо ідея цієї книжки зародилася від того, що дітям в доступній формі треба пояснити, що, наприклад, дорогу перебігати не можна, тому що просто машина не зможе зупинитися вчасно. І от ці прості розрахунки, да, наприклад, навіть які дитина може сама перевірити, мені здається, що донесли б, наприклад, такого роду ідеї. І таку от безпеку, це безпековий напрямок, він не повинен подітися, це теж, але це були тертушки менших дітей. Тут вже пригоди для таких більших, які... Старших, так? Да, тут, до речі, багато ще такого соціального напрямку в цій книжці. Навіть дорослі є, які прочитали і кажуть, треба таке щось робити біля себе. А діти віку 13-14 років, які читали вже цю книжку, то вони для себе зауважували теж такі моменти. От класно, що вони почали діяти як команда. Значить, нашим дітям це теж важливо от зрозуміти і побачити це відображення в книжці, що це до чого це призводить. Або чому пішли там в якісь кабінети, в мерію, за якимсь дозволом. Чому не, от, якісь речі не можна робити без дозволу. І як це працює, як знайти порозуміння, а що можна зробити без дозволу. Тобто є такі ще соціальні. Екологічна тема теж тут. Я думаю, що багато напрямків і багато таких от цікавинок діти знайдуть, різні діти. Бо комусь цікаво малюнки, комусь цікаво пригоди, комусь цікаво техніка, чи якісь прилади, які там згадуються. А комусь просто цей захоплюючий сюжет. Так. Ви пишете вже з 2010 року під псевдонімом «Каскарка Дженні». Чому саме «Каскарка»? Адже це така пригодницька повість, і тут казки досить мало, вигадки такої досить мало. Це все могло статися в реальному так. житті. Чому «Каскарка»? Ви так любите казки, чи просто казка – це зовсім особливий жанр? Ну, це, да, це ніби налаштування на таке щось чарівне, казкове. І це, скоріше, я не пишу під цим псевдонімом, бо все-таки тут написано всюди ім'я і прізвище. А приходжу до дітей в образі «Каскарки Дженні», бо так я себе називаю. Це якийсь кумедна там зачіска, якийсь такий незвичний одяг, щоб письменник не асоціювався з якоюсь там нудною лекцією. А ми починаємо дійсно грати. І тут казка – це той формат гри, який одразу налаштовує нас вже на якусь там спільну команду і на якісь цікавинки. І тому можна більше розказати і більше отримати дій від дітей, тому що саме читач має діяти в своєму житті. Ну, ми бачили цю презентацію, діти прийшли в бібліотеку з таким похньопленим настроєм, але вам якось вдалося так одразу їх зачепити, вони одразу включилися в гру, яку ви запропонували, одразу почали писати, що для них особисто означає слово «щастя», що б вони хотіли змінити у своєму житті. Тобто вони навмисно і дуже швидко, з такою великою довірою включаються в запропоновані обставини. Чи всі такі легкі на підйом діти, чи десь є якісь інші, можливо, по віковому центру. Так, якось. От я б хотіла сказати, що скоріше не легко чи важко, а просто чи вдалося правильно підібрати от настрій, в залежності від віку, тому я одразу розпитую, якщо мене кудись запрошують, ви мені скажіть, скільки ви дітей плануєте запросити, бо розмір, величина аудиторії теж дуже важливо, і якого віку будуть діти. І якщо це різновікові, то теж треба про це знати, щоб вчасно підготувати завдання або якісь інші, навіть манеру говорити, щоб можна було переключатись. Ну, якось так в мене вже такий досвід набувся, бо паралельно навіть з тим, що я і фізиком, і там патентознавцем, і ще кимось була, то я весь час писала сценарії якихось цікавих подій, і такий от досвід в контакті бути, то якби є, він, певно, тут спрацьовує. До речі, крім книжок, в мене ще багато спектаклів, і музичних спектаклів для дітей, і пісень я пишу багато, от готую зараз книжечку з нотами. І до цього теж долучаю читачів, бо є один знайомий. У вас є і музична, можливо, освіта? Ви така багатогранна особистість. Освіти, ну, і в мене 3 роки приватної там навчання, коли я ще була там школяркою, тоді якось в школу не ходила, бо я спортом займалася, і це поглинало більше часу на акробатика, спортивна гімнастика, це було те, що, ну, тривалий час. Але з музикою я знайома, я можу записати ноти, розібратися, там щось ще пам'ятаю, там грати, те, що на якихось екзаменах. Тобто, так само, як і з художньою. У мене нема художньої освіти, але є якісь бажання. А, до речі, да, мама думала, що я піду вчитися на художника. А ілюстрації ваших книжці? Ілюстрації в цій книжці мої, в попередній, там про різдвяні пригоди, детектив теж, я там свої додаю. Я не те, що дуже, ну, ставлю це як позицію номер один,
коли нема іншого варіанту на даний момент, а треба от швидко зробити, тобто система спрацьовує. Якщо мені зараз нема плюсика, що є малюнки, чи є там художника, фахового, то я додаю свої, але ну, ніхто одразу навіть не може зрозуміти, що це не художник. Кажуть, ну класні малюнки, вони мають певний там свій стиль, можливо, і класичний. Почерці, так? Так, але я ще люблю і дитячі малюнки залучати, тому навіть є в мене деякі книжки, які діти намалювали картиночки, а я вже до них вигадала віршики. І буває по-всякому. Пані Євгенія, коли я зустрічаюся з такими творчими людьми, у мене одразу виникає запитання, як отак розтягнути часовий простір, оцей 24 години на добу, аби помістити туди все. У мене ще запитання, як від мами і дружини, як ви встигаєте все і як ви виділяєте час на сім'ю? Все одно сім'я номер один, бо все, коли це починалося, і всі такі творчі штуки зазвичай відбуваються вночі, під вечір, коли вже все зробив, що треба, і настає вільний час. Я думаю, що це так в багатьох. Ну, а зараз це забирає дійсно багато часу, то вже і родина це розуміє, допомагає. Ну, власне, і завжди підтримували. Бо людина, якщо має себе якось проявити, то вже нічого не зробиш, вона все одно себе проявить. То чоловік сказав, краще змиритися і допомагати, аніж заважати. То допомагає родина і певною порадою, бо в якихось технічних моментах може допомогти, можуть допомогти діти в якихось з технікою безпосередньо, тобто, щоб завжди працював комп'ютер, щоб були правильні програми, це допомагає чоловік. Якщо треба щось допомогти ще, там, зробити руками або просто приготувати їжу, то вже і діти впораються. Тоді відкрити таємничу, ту завісу зробити таємничості. Зробити команду, командна робота. Хто у вас в команді? Розкажіть трошечки про свою сім'ю. В команді, ну, окрім чоловіка, якого вже згадала, в мене дві дорослі дочки і два онуки. Я їх називаю своїми меншими дітьми, бо якось ми так зростали, вони зростали весь час біля мене, і з дитинства називають мене Женя. І колись я відкрив ще таємницю, ще не розповідала нікому, колись в дитинстві була така мрія, ну не мрія, а думка, якось я її потім в дорослому житті відслідкувала, що от коли я виросту, і в мене щоб було четверо дітей, дві дівчинки, два хлопця, і може ще хтось буде близнюки. Я просто в дорослому віці згадала цю свою мрію. Думку, так, ну, можна сказати, що мрію. Коли зрозуміла, що в мене є дві дівчинки, це дві дочки, два хлопчики, ну, менші мої діти, а вони приблизно одного віку, там дуже мала різниця, то вони є оті майже близнюки. Ну, от таким несподіваним чином часом в житті щось трапляється, просто треба це от від цього радіти, це побачити, можливо, щось люди планують одним способом, а відбувається воно трошки інакше, це не привід засмучуватись, а радіти, що от воно стається, відбувається, і думати, що робити далі. На жаль, час нашої програми дуже швидко добіг свого кінця. Я думаю, що головний висновок нашої з вами розмови, що варто все-таки мріяти і вірити у диво. З нами сьогодні була письменниця Євгенія Пірох. І ми говорили про дива, про те, як воно писати дітям, сучасним дітям. Ще раз дякуємо всім за увагу. Дивіться нас наступної суботи. На все добре. До побачення.